Ростислав Глушак приносить мішок зі свічками. Їх для спілки української молоді надають церкви Тернополя. Парафін з цих свічок дівчата та хлопці використовуватимуть, аби зробити окопні. Це перший етап у створенні свічки для бійців, каже Вікторія Сворінь. Складності в цьому етапі немає, просто береш, розминаєш руками і відділяєш віск окремо. До виготовлення окопних свічок у вільний від навчання час долучається і Максим Пушкар. За день, мені здається, що можна, якщо в великій компанії, то два мішка опрацювати. Є, наприклад, біль в руках, деколи навіть мозолі появляються, але це все на благо. Замість гніту в окопних свічках – гофрокартон. Його на смужки нарізає Ярослав Пушкар. Каже, потрібен сухий і нефарбований картон. Тут є відмітки від 1 до 8. У нас є різні банки і різні відмітки ширини. Більшість ми виробляємо від 5 до 8. Картон нам привозять з Львова наші друзі і ми його виробляємо. Нарізаний картон складають у бляшанки. Це робить Ростислав Глушчак. Спочатку ми використовували таку штуку, саморобну таку приспособу для накручування паперу. Ми його накручували і вставляли в банку, але плотніше накрученим. Потім нам поступила відповідь від хлопців з передової, що оскільки картон він горить так, і свічка дуже коптить і видає багато диму. І ми вивчили це питання, трохи подивилися відео, поговорили з людьми трохи. І почали ставити менше картону і заливати більше воску. Тоді свічка довше горить і менше коптить. Парафін, який взяли з використаних свічок, розтоплюють на вогні, а далі заливають у бляшанки. Є в нас жовтий парафін і білий. Жовтий він трохи густіший, тому він не дуже підходить для заливання самих свічок. А білий він рідший, тому ми змішуємо разом жовтий і білий, і воно виходить такої більш правильної консистенції. Бляшанки надають місцеве підприємство та військова частина, а також приносять тернополяни. За день сумівці можуть виготовити до 150 окопних свічок, розповідає булавний тернопільського осередку спілки української молоді Сергій Глушчак. Ми виготовляємо свічки з осені цього року, десь з кінця вересня, коли вже сильно похолодало і мали запит від наших хлопців з передової, що потрібно такі речі, вивчали то питання. Свічка – це вже десь сьогодні виготовлено, порахували 2000-ну свічку вже. Призначення цієї свічки подвійне. Перше – це є обігрів в окопах, і друге – на ній можна розігріти собі їжу. Наші свічки горять в залежності від розміру. Менші свічки – до 5 годин горять, більші свічки горять там понад 7-8 годин. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.